знаю, як це зробити природньо. Та я зараз тобі як дам! О Боже, яка шквара нині. Давайте вже починаємо. Вітаємо, друзі! Ви дивитеся Лемко Ньюз, найактуальніші новини із лемківського світу. І з вами я, Наталія Кухар. Насправді, після нашого першого випуску ми надзвичайно приємно здивовані. Бачимо, що нашими відео ми влучили в ціль і будемо робити нові випуски ще з більшим ентузіазмом. Але у нас є до вас прохання. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, який називається Молодлем. Обов'язково ставте лайки і пишіть коментарі для того, щоб в нас був зв'язок і ми розуміли, в якому напрямку нам рухатися. Ми будемо дуже-дуже вдячні. Фестивальне літо. Відколи ми з вами бачилися востаннє, в нас відбулося вже 2 лемківських фестивалі. Один на півдні Польщі у славнозвісній Ждині, Лемківська ватра, а один у містечку Монастириська, що на Тернопільщині в Україні. Звісно, через коронавірус ці фестивалі відбувалися онлайново, і також онлайново на них була присутня молода Лемківщина. Також не можемо не згадати, що член нашого товариства Олександр Кухар, а також мій брат Красунчик, переміг у конкурсі парубків «Містер Корона», адже зібрав найбільшу кількість прихильників свого таланту на фестивалі в Ждині. Також на обох фестивалях були дуже круті концерти, лемківська спартакіада, бесіди на серйозні теми. До речі, на місці, де відбувається фестиваль біля Монастириськ, у майбутньому постане перший в Україні музей під відкритим небом, який повністю присвячений лемківській культурі. А в Ждині на фестивалі багато говорили про художника Никифора Дровняка, 125-ліття якого ми цього року святкуємо. Лемківський Київ. Віднедавна в столиці України з'явилася Лемківська вулиця Никифора Дровняка. Вона розташована на окраїні міста в Деснянському районі у колишньому селі Вигурівщина. Хто такий Дровняк? Він вважається одним із найкращих у світі художників жанру, який називається примітивізм. Хоча Дровняка не стало ще 50 років тому, але його картини зараз є надзвичайно популярні і надзвичайно високо ціняться. А в рідному місті Криниця, а це сьогодні Польща, йому присвячено музей. Першим в Україні Епіфанія вшанували у Львові. У центрі міста є пам'ятник Епіфанію Дровняку, дуже популярний серед туристів, але не лише туристів. Ми неодноразово проводили біля нього різні заходи, ми проводили лемкоспіви і дуже багато зустрічей ми плануємо саме біля Дровняка. Новий фільм про депортацію. У Києві завершено зйомку документального фільму «Депортація 44-46 років» про примусове виселення майже 500 тисяч українців із Лемківщини, Нацяння, Холмщини, частково Підляшшя на Велику Україну. У сюжеті йтиметься про історію депортованої жінки, яку через 20 років затримує КДБ. Режисером фільму є Олеся Моргунець-Ісаєнко. В останні дні липня зйомки були завершені, на черзі монтаж, збір хроніки, історичних документів і фотографій. Ми насправді дуже чекаємо на цей фільм і сподіваємось, що він буде дуже крутим. Лемківська музика. «Ой, верше мій верше». В українській версії ця чудова лемківська пісня, яку ви могли чути від Джамали, Квітки Цісик, Іларії, мала б називатися «Ой, гора, моя гора», бо йдеться про її вершину, звертання верше. Ой, верше, мій верше, мій зелений верше, юж мі так не буде, юж мі
так не буде, як було вперше. Найдавніша друкована версія цієї лемківської народної пісні датована ще 1885 роком. Цікава є історія того, як до нас дійшли ноти пісні. Їх записав чоловік Лесі Українки Климент Квітка у Києві в притулку для біженців лемків від молодої жінки із села Перегримка. Вона заспівала, але своє ім'я Клименту Квітці сором'язлива лемкиня назвати не захотіла. У пісні йдеться про дівчину, яка пережила нещасливе кохання і передає всю його унікальність порівняно з усіма почуттями, які переживала до того. Ще в одному нашому випуску «Лемкоспівів», коли до нас завітали Юлія Дошна та Уляна Горбачевська, відомі співачки, вони продемонстрували нам цю пісню у такому дуже автентичному варіанті, і ви можете її подивитися тут за посиланням. Обов'язково переходьте. Нас дуже цікавить, які вам подобаються лемківські пісні і історію якої пісні ви б хотіли почути. Обов'язково це пишіть в коментарях під нашим відео на YouTube. Побесідуємо! Коли до вас кажуть бабухатий, то насправді можна й образитися. Ну, але не в моєму випадку. Бабухатий означає товстопузий, такий товстий. Навіть ми можемо, наприклад, вживати це в словах «харчуйтеся добре, бо будете бабухаті» або «він такий бабухатий, що в ці двері точно не влізе». Хто бабухатий? Я бабухата? Та я зараз тебе як дам! А я хочу нагадати, що в нас є сторінки практично у всіх соцмережах. Це Facebook, Telegram, Twitter, Instagram і наш YouTube-канал «Молодлем». Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Для нас це дуже важливо. Також ви можете підтримати нас на Патреоні. Ми будемо вам дуже-дуже вдячні. Це всі новини на сьогодні. З вами була я, Наталія Кухар. Побачимося у наступному випуску. І пам'ятайте, откаль ваше дідове. У мене є таке класне відео, до речі, де Олександр, він тепер впливе з голим торсом в Дністрі на каяку. Такий щух, щух, щух. Як Тарзан чи Мауглі.